один виходець з нашого села, молодший чоловік, це кметь Ігор Миколаєвич, і другий чоловік старший, виходець з сусіднього села, Кошин Іван, батькові не знаю, загинули трагічно в холодильній камері на території Польської Республіки. Ну, звичайно, велике непоправне горе прийшло в родину, і тому односельчани не залишилися осторонь. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. На даний час я знаю, що в моєму селі, в селі Підбрісцях, назбирали 10 тисяч гривень. Ну, в сусідніх теж, я думаю, може більшу суму, може. Сума про те, яку треба, з якою треба доставити тіла, думаю, кілька десятків тисяч гривень. Тому це дуже досить непосильна сума. Стараємося допомогти тим.